Всім доброго раночку. Сьогодні хочу показати вам, як виглядає мій садочок, і показати, які зараз мають вигляд на сьогоднішній день мої гортензії. Перша гортензія, яка зараз перед вами, це полар-бір. Гортензія, яка дуже на сьогоднішній день гарна, великі квіти, перенесла спеку, яка була. Звичайно, я її поливала, старалася як могла зберегти. Дуже-дуже гарна, дуже великі ось такі гарні квіти. Приваблює зразу свій погляд. Настільки красуня. І цій гортензії 5-й рік. Ось так ось виглядає. Ще в мене тут є маленька гортензія. Це низькоросла гортензія, не знаю її назви. Невеличкі такі соцвіті, але їх дуже багато. В цьому році вона в мене просто приболіла трошки, тому вона така на квіти не дуже багата. Але краще, як на мене, цю гортензію вирощувати в кашпо. Вона, мені здається, для того і виведена. Вона потім стане такою з рожевим таким ось рум'янцем, буде непогана. І як в кашпо, то мені здається, буде краще, ніж квітнику. Ось там в мене ще квітне японська анемона. Зараз багато чую відгуків про те, що вона розростається, нема куди її дівати, викопуєш, викидаєш. Ну, це таке. Я теж, якщо щось лишнє є, я викопую і прибираю. Але я люблю її, і вона мені подобається до цієї пори. Ось наша всіми любима Ванілла Фрейз. Ось така ось красуня. Вже починає набирати колір. Починає розовіти. Як тільки змінилися, бачите, в нас такі температури, вона зразу почала набирати колір. Красунечка. Ось. Трошки в неї не дуже великі соцвіття. Хотілося залишити більше. І, як завжди, коли залишаєш більше, соцвіття не дуже великі. Але я задоволена. Квітне лапчатка. Я в цьому році собі купила, дуже хотіла, і купила Піровське. Правда, я не думаю, що це його місце посадки так і залишиться, але поки тут посадила, тому що не знайшла кращого місця для нього, але дуже-дуже хотіла, і тепер у мене є така ось квіточка. Ще одна гортензія, яка починає теж розовіти, рожевий набирати колір, це гортензія Sunday Fries. Великі гарні соцвіття. Дивіться, яка краса. Великі соцвіття. Ось набирає вже колір. Таке рожеве робиться. І тут багато теж соцвіть. Не встигли зробити ще її опору, тому підв'язала її. Ось така ось красуня. Такі гарні рожеві вже відтінки. І що характерно для цієї гортензії, це єдина гортензія, яка в моєму садочку я зробила такий, знаєте, коли дуже була спека, і я бігала тут, всі поливала, тому що вони, ну, просто опускали листя на очах, то ця гортензія сама-сама винослива. І я за цей час для себе зробила висновок, що вона може виносити великі такі спекотні дні, без того, щоб були якісь на ній, там, щоб вона десь погоріла, якісь. Бачите, нема там ні погорівших соцвіт, ні погорівших квіточок, листя, все мені гарно збереглося. І от із всіх моїх гортензій, які мені росли в садочку, вона сама-сама винослива. І вже теж не перший рік я за нею там дивлюся. В неї з'являються, вона починає квітнути, а потім з'являються ще ось такі, ось бачите, гілочки, які теж випускають квіти набагато пізніше. Вони не з'являються гілочки, але випускають квіти набагато пізніше. Щось тут відклало, якась комашка. Так, відкинемо його. Ось, бачите, і вони, то есть вона вже там буде рожева, а ще декілька соцвіт будуть білі, і теж потім будуть змінювати колір, що на саме, що дуже гарно передає її декоративності, і мені дуже-дуже це подобається. Ось така ось красунечка. Хамелеон, який завжди рясно квітне, міняє свій колір і гарно виглядає в цьому році дуже швидко відквіт. Я би так сказала, я не зрізаю соцвіття, вони ще наберуть
рожевого такого рум'янця і будуть гарно виглядати. Але від такої спеки він дуже-дуже швидко квіти вицвіли. Ще ось є така ось синя квітка одна, яка пізніше теж заквітла і зараз зберігає ще трохи свій колір. Квітне повторно троянда Анжела. І хочу показати вам ще одна квіточка. Ще ось таку ось гортензію. Це рожеве диво. І вона краще зберегла колір, ніж хамелеон. Але вона трошки більш захищена. От. Ще бачите, в мене є ось такий саджанець, який вже відквіт. Теж має такий зелений колір і теж набирає ось рожевого. Я, до речі, дуже люблю ці квіти, коли вони в осінній час отакі зеленовато-рожеві. Мені подобається. Ось тут в кашпо у мене гортензія Полістар. Що хочу сказати. Висадила для того, щоб в дальнішому її прикрашати нею територію біля будиночку. Але хочу сказати, що настільки гарно з малесеньких саджанців вона наросла в таких ось великих горшечках. Тут по 7, по-моєму, літрів. Настільки гарно наросла, що мені здається, навіть в ґрунті вона так швидко не розвивалась. У мене кущик в ґрунті, саме перше, що я купила, так швидко не розвивався, як у кашпо. Ось і ще теж у мене в кашпо тут росте гортензія Лаймлайт, малесенькою, теж висадила в кашпо, малюсенькою, ну зовсім малесенькою. І вона так гарно пішла. Ось дала мені таке, бачите, соцвіття. Зараз починає квітнути. І ще одне соцвіття, яке буде квітнути. І я навіть думаю над тим, щоб її вже висадити десь в ґрунт. Тут теж буде соцвіття. І ще одна маршочка, треба теж пересадити. Але ще не вирішила, чи я її продам, чи залишу собі. Це гортензія. Я в цьому році купила нові сорти, і коли пересаджували більші горшечки, я зробила пересадку одної гілочки, яка була збоку. І бачите, гарно дуже вкоренилася, дуже гарна коренева, не можу одною рукою дістати. Ось, і вона дала мені ось таких ось три квіточки, три гарних повноцінних квітки. Це гортензія Strawberry Blossom. Ось це нове гортензія, яка з'явилася в моєму садочку. Ось, ну, зараз чекаю ще на підтвердження сорту. І ось Magical Moonlight. Красуня. Теж великі, гарні соцвіття, гарно квітне. Красуня, яка мене радує вже не перший рік. Дуже гарна, білосніжна, великі. Ось такі ось соцвіття. Ну, красунечка, просто нічого не можу більше сказати. І ось Плеті Черрі. Гортензія теж нова, яка у мене з'явилася. Вона заявлена як гортензія, яка росте в кашпо, низькоросла, до 50 см. Моя трошки вже більше, ніж 50 см. Ну, буду дивитися, як вона себе покаже, як набере колір. Хочу, щоб було підтвердження, звичайно, сорту. Ось вже починає набирати теж красочку. Ось так зараз виглядає. І теж я чекаю, шукаю для неї місце, буду робити нові квітники і висаджу її на постійне місце. Але так як вона росте теж в кашпо, то вона дуже-дуже гарно, як на мене, розвивається. Ну, фантом. Що можна сказати про фантом? Гортензія, яку люблять всі, яка завжди красуня, яку всі висаджують в своїх садочках, тому що мені здається, фантом. Ну, неможливо не висаджувати, не любити. Гарний, великий, гарний, коли починає квітнути, гарний, коли міняє колір, гарний, коли набрав колір, великі соцвіття, легкий такий ніжний аромат. Ну, гортензія, яка не може залишити нікого, мені здається, без уваги до себе. І гортензія, яку, ну, якщо, допустим, приходять люди, то перші кажуть, я хочу цю. Ну, дуже гарна. Сорт не перший рік. Але дуже-дуже він приваблює до себе садоводів, я би так сказала. Magical Candle. Не знаю, як хто, а я цю гортензію дуже-дуже люблю. Люблю за її гарні соцвіття такі, прямо стоячі. Люблю за їх такий колір незвичайний. Люблю, коли вона набирає теж такого рум'янця рожевого, потім
має гарний вигляд. І люблю її дуже за те, що її пагони завжди тримають квіти. Дуже красуня. Гарна гортензія, яку теж не можна залишити без уваги. Також в кашпо у мене росте гортензія English Summer. Я її купила в тому році. Малесенькою, дуже такою мені прислали однорічно, але я дуже схиляюся до того, що вона не була однорічною, а її було набагато менше. І я боялася залишити її на вулиці, посадила в кашпо і зимувала на мене в кашпо. В цьому році просиділа збільше. І теж ось вона так гарно наросла. Дивіться, який гарний має вигляд. Декілька квіток я з неї вже відірвала. Ось бачите, вони тут були, а я їх просто відірвала, тому що думаю, хай краще наростає. Одно це залишила, щоб побачити, яка вона буде робитися на протязі сезону до пізньої осені. Ось відірвала, бачите, докрутилася, що називається. Ось така ось квіточка. Ось дуже гарна, теж і незвичайна така гортензія, дуже нею задоволена. Вімсрайт гортензія з фертильними стерильними соцвітями. Якщо ви любите, то Вімсред – це та гортензія, яка вас порадує своїм гарним, потім темним кольором. Дуже гарно, коли розквітає. Розквітає сама перша, дуже гарна при розквітанні, дуже гарно, коли набирає колір. Ось, якщо такі гортензії мережені вам подобаються, то це саме та гортензія, яка має бути у вашому садочку. Ось, і макрофіла, там бачите, вже рожева, вже упустила листечко, вже треба поливати. Дуже-дуже любе водичку. Теж соцвіття починають, бачите, вже зелені починають набирати рожевого відтінку. Листі гортензії зараз покажу. Це мала бути тугез, але біла. І я так думаю, що це гортензія холодна дівчинка. Ну, або снігова дівчинка. Ну, поки ось так міняє теж колір, набирає таким, бачите, як рожеві такі в неї плямки з'являються. І теж, як на мене, непогано виглядає, але гортензія, як на мене, вона більше для кашпо, і я, звичайно, її пересаджу в кашпо, а сюди буду висаджувати інший сорт. І взагалі, я думаю, що сюди, ось там в мене, бачите, рожеве диво росте, і я ось сюди теж зроблю, теж висаджу рожеве диво, і буде в мене такий ось рядок з одного рожевого дива. А ці попересаджую. Мася, дивіться, яка квітка, дуже-дуже велика. І там ще квіточки, і там десь внизу ще квіточка. І тут, ось це вже, бачите, змінює колір, все тільки розквітла. Дуже красунечка. Ну, Мася, це листок, дивіться, який гарний. Дуже гарна гортензія, як на мене, ну, я би, чесно кажучи, висадила собі ще. Блю Ерлі голубенька, але вже, бачите, теж поміняла колір. Ну, в таку жарку погоду, таку спеку, мало що може втриматись, але теж гортензія гарна така. І теж мені здається, що вона для кашпо, то теж буду її висаджувати в кашпо, а тут, ж кажу, перейде інший сорт. Ну і тут у мене три кущики рожевого дива. Це ті три кущики з агромаркету, які мали бути різних сортів, але всі прийшли рожеве диво. Хворенькі, больненькі, але я їх виходила. Більше, правда, з агромаркетом не зв'язуюсь, але треба в цьому, напевно, шукати позитивні якісь моменти. І момент позитивний в тому, що я не отримала три сорти, то звичайно, погано різних, але три рожевих дива. І що хочу сказати, що коли отак висаджені одинакові сорти, то всі кущики одинакові, всі мають один вигляд, всі мають одну форму, величину. І то, напевно, для такої посадки, коли і ростуть так ось одинакові сорти, дуже-дуже гарно виглядає. І тому я хочу ось так ось туди теж висадити рожеве диво. І буде в мене ось такий ряд рожевого дива. І я думаю, буде дуже гарно. Ось в мене ще ростуть ось там кашпо. Теж висадила нові гортензії. Буду чекати на другий рік їх квітування, щоб побачити підтвердження сорту. Ось, але так вони будуть під зиму в горшечках. Також в мене в цьому році росте горшечкове великолиста гортензія
Adobe Extension. Дуже за нею задоволена, дуже гарна. Подивіться на ці квіти махрові, на величину цих квітів. Вони дуже-дуже гарні. А це пізніше розквітає, бачите, дивіться, яка красуня. Ну, мені здається, що одна з, ну, в моєму садочку точно одна з найкрасивіших гортензій, є ще гарні. Але мені, я дуже нею задоволена, хоча теж прийшла дуже в такому стані. Трошки була розчарована, але вона таки, ми разом з нею справились, так сказати. Ну, більше вона взяла на себе відповідальність і почала рости, і почала, і дала мені такі ось гарні квіти. Дуже красуня. Далі у мене гортензії болотисті там ростуть. Оце та гортензія, про яку я вам казала, що мені здається, найбільше для кашпо. Буду пересаджувати її теж в кашпо, а вона низькоросла. І хай росте в кашпо. Тут висажу якусь іншу. Красуні хости в цьому році. Просто при такої спеці, бачите, як обгоріло листячко. Завжди були гарні в цьому місці, але тепер буду шукати місце десь більш тіньове. І ще одна вінстрет. Кажу вам, дуже люблю такі гортензії, тому в мене їх дві. Четвертий рік кущику. Дивіться, який має гарний вигляд, який великий, гарний. І вже ось так теж гарно міняє колір. І ще хочу сказати, що на сонці, у мене є два кущики, один більш в тіні росте, другий на сонці. На сонці він все росте краще. Ще одна гортензія, теж фертильне та стерильне соцвіття, яку я теж дуже-дуже люблю. Це гортензія Magical Flame. Дивіться, які вже великі, гарні квіточки. Як метелики наростають в неї дуже правильно, конусовидні ось такі соцвіття. Коли вона повністю розквітає, ці квіточки ще підростають, вони стають ще більшими. Дуже гарними, потім теж починають міняти колір на рожевий. І я хочу сказати, що люди, які навіть не люблять фертильне та стерильне соцвіття, то коли вони бачать Magical Flame, вони обов'язково беруть для себе саджаність. Це я вже помітила за першою людиною, яка приходить до мене за саджанцями, і обов'язково бере Magical Flame, якщо попадає в період квітування. Ось. Далі Vanilla Fraise. Що можу сказати про Vanilla Fraise? Крім того, що вона притягує до себе все більше і більше, нічого не сказати, у мене їх три кущики. Обожнюю кожну з них. Ну, хіба можна її не любити? Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Ось п'ятирічний кущик. Дуже-дуже гарний. Дуже, ну, я не знаю, як там ще сказати. Ну, красуня. Красуня одним словом. Прямо не хочеться від неї відходити. А ще мені подобається ось так ось висаджувати по краю міксбордера. Сурфінії в тому році в мене дуже було їх багато. Прямо отак вони всі були одна біля одної. В цьому році не виросло їх стільки багато. Чомусь на мене не було натхнення. Живемо в такий час, що не завжди є бажання щось робити. Але я отак, де мала змогу, все ж таки повисаджувала. І хочу сказати, що сурфінії дуже-дуже гарно ростуть в ґрунті. Пінки-вінки. В цьому році не така гарна, як мені би хотілося, але також гарна, теж вже має такий окрас рожевий, така красунечка. Але є такий теж у мене погляд на нього, що буду її звідси прибирати і висаджувати щось таке, якийсь сорт, що був на рівні з ванілою, тому що там висока, а тут низенька, якось мене трошки оте не дуже мені до вподоби. А так, в принципі, я нею задоволена. Долі люблю, вона зараз, правда, змінює колір, не така красуня, коли розквітає, але коли вона розквітає, то мені здається ніжнішої гортензії, ніж ця, вона дуже-дуже така ніжна, ніжна, дуже має такий гарний вигляд. Ось, ще одна ваніла. Дивіться, яка красуня. Ну, це трьохрічний, четвертий рік кущику. Дуже-дуже гарна. Можу сказати, що якщо є таке бажання,
висаджувати гортензії, то обов'язково треба зробити правильну посадку, правильно підібрати ґрунт для гортензії, і тоді вона вас не заставить довго чекати для того, щоб мати ось таку красу вже в перші роки. Вона, до речі, у мене на другий рік вже квітла, було 3 квітки і були дуже-дуже гарні. Skyfall. Що можна сказати про Skyfall? Ну, я, в принципі, не буду його викидати, там, хай він росте. Але Skyfall – така гортензія дуже якась цікава і дуже, як би сказала, ну, як, напевно, кожна дівчинка, кожна жіночка, трошки капризна. А гортензія – то дуже така капризулька. І Skyfall має такі ознаки. Вона один рік може показати свою, я вже от по своїй дивлюся. Один рік може показати свої ось якості, свої гіацинтову квіточку свою. На другий рік от раз і нема. От в тому році була гіацинтова, в цьому році вона проста гортензія. Не знаю, як то в неї виходить, але ось таке я вже бачу не перший рік. Ох, хоча в мене були саджанці з неї квітучі. І вони були з гіацинтовою квіточкою. А вона в цьому році ось така. Не знаю. Може, хтось мені підкаже, чому так. Може, є більш такі опитні садоводи, більш з великим, більшим досвідом. То я з задоволенням би послухала, чому так ото робиться. І фрезмельба. Люблю фрезмельбу. Дивіться, який гарний вже окрас. Дуже така цікавенька, гарне таке соцвіття. Вона вже теж міняє свій окрас, вона така більш витягнута, більше соцвіття. Така, бачите, ось, набирає теж краску. І колір він ж і буде така більш темна. Це одна з темних, таких гарних гортензій в моєму теж садочку. Ще хочу показати вам одну гортензію, яка у мене зараз теж росте в кашпо. Дивіться, яка величезна. В цьому році теж я її купила. Це гортензія Strawberry Blossom. Красуня має бути. Чекаю теж, як вона набере колір, щоб побачити, яка вона буде насправді. І чи не прийшов пересорт. Ось, що хочу сказати. Дивіться, як гарно вона наросла в горшечку. Ну, просто гарно. Скільки гілочок, і всі вони такі, бачите, міцні, гарні. Не кожна гілочка дала квіточку, але 5 гарних таких соцвіт, які вона мені видала, може потім ще щось буде. Але для того, що я її просто підрощую, потім висаджу в ґрунт, так як ну, поки нікуди, то вона дуже-дуже красуня. Можна вирощувати гортензії, такі горшка, по крайній мірі, підрощувати. Тому що, наприклад, ванілу в горшку або Magic of Lime, вони дуже такі потужні, великі, то мені здається, щоб їх посадити в горщик, то треба, мабуть, 50-70 літрів не менше. Більш маленьких, звичайно, можуть рости. Ось така ось красуня, де вже теж починає набирати рожевого. Будемо бачити відцінку, будемо бачити, як вона буде виглядати. Pink Lady. Ось така ось мережевна гортензія. Потім будуть теж рожеві такі квіточки. Красуні. Далі у мене гортензія Magical Sweet Summer. Починає вже набирати теж рожевого відцінку. Дуже гарна теж. Великі соцвіття, дуже гарні, білі, красиві. Довго не змінює колір. Ось зламала була гілочку, бачите ось. І вона видала 3 ось таких пагони. І ще й заклала тут квіти, бачите. І якщо ви, не перший раз, то я показую вам, ось це в моєму садочку ось такі є все більше і більше, щось росте в горшечках. Це малесенькі гортензії, які купила з квіточкою. До речі, я люблю купувати гортензії з квіточкою. Чому? Тому що я бачу, як вона квітне, і я бачу, що я купляю. Тому що, я ж кажу, там замовляєш, як от у мене було, 3 сорти замовили, прийшов один. І ніби і непогано, але не то, що хотілося. Я купила ось такі малесенькі 2 гортензії з квіточкою, і ось так гарно вони вже мені за сезон наросли. Потім перевалю більший горшечок, і так вони горшечку будуть сумувати, а потім вже висажу в ґрунт. Ось
Я взяла собі таке за правило підрощувати гортензії в горшечках. Ось, теж бачите, міняє колір. Бобо. Бобо – теж гортензія, яка може рости в кашпо. І, можливо, вона у мене в кашпо і буде пересаджена. Я не знаю поки що, але поки так. Гортензія дуже така, знаєте, ніжна-ніжна, малюсічка. Дуже малесенькі в неї квіточки, такі дрібненькі-дрібненькі. Соцвіття такі не маленькі, а квіточки дуже малесенькі, дрібнесенькі, але дуже такі непогані, як на мене. І теж ось має зараз такий вигляд, а потім вона більше стане рожевою. Ще одна гортензія, бачите, теж підростає в горшечку. Теж великолиста. І була куплена з квіточкою. Гортензія, яку я полюбила з першого року, це мантруш. В цьому році соцвіття краще, ніж були в тому році. Це її друге квітування, але я думаю, що на слідуючий рік вона мені веде ще краще соцвіття. Це сама темна гортензія, яка є в моєму садочку, сама насичена, така червона-бордова, я би сказала. Обов'язково вам покажу колір, вона вже зараз, бачите, якого кольору набрала, дуже така гарна. Ось, і бачите, має теж такий, тут теж зламаний пагін, і ось випускає нові пагони. Така красуня, теж до спеки більш така витривала, але не така, як Sunday Fries. І малесенька гортензія, це Polystar. Теж міняє вже окрас своїх квіточок. Ось, але така гортензія, яка, напевно, має рости в кашпо. Але мені тут вона саме раз, так що вона і не висока, мені тут не треба високої. І дуже гарно квітне. І дуже гарно виглядає, особливо дуже гарна на початку квітування. Ну, прямо така гарнюня-гарнюня. Якби ще, звичайно, було менше такого, знаєте, температура була трошки не так жарко, то повітря, то було б, напевно, ще краще. А поки що так, як тільки температура стала більш такою не жаркою, то я хочу сказати вам, що як тільки спека минула, то я хочу сказати, що квіти ніби стали оживати і гарно-гарно так от наростати, гарно рости і гарно виглядати. Так, друзі, в нас вийшла прогулянка садочком, показала вам свої гортензії. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, мирного дня і до слідуючих відео.